Всім привіт! Сьогодні готую дуже-дуже смачний горіховий торт. Він буде з яскраво вираженим горіховим смаком, з легкою кавовою ноткою і зі шматочками карамелі горіхової. Це правда дуже смачно, сподобалось і мені, і моїм гостям. Також буду покривати тортик шоколадною глазур'ю з горішками, яка не стає твердою і не крошиться. Я думаю, вам сподобається, тому готуйте разом зі мною. Тортик виходить нереально смачний, просочений і дуже ніжний. Для початку в духовій шафі нам треба підсмажити трошки горіхи для того, щоб вони набули яскравого горіхового такого смаку. На невеликому вогні розтоплюємо цукор до такого янтарного кольору. Він має ще не почати диміти, але вже такий карамельний відтінок прийняти. Додаємо кімнатної температури масло і вливаємо сюди гарячі вершки. Обов'язково гарячі, інакше почне ляпати в різні сторони. Трохи перемішуємо на вогні, відставляємо і перемішуємо, поки не розчиниться карамель. Максимально, наскільки це можливо. Пропускаємо цю масу крізь сито, для того, щоб відійшли невеличкі такі шматочки карамелі, які не розчинилися в гарячих вершках. Тепер в цю карамель додаю подрібнені горіхи. Ви бачите, там різні шматочки, і менші, і більші. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холод. Мінімум на 4 години, а краще ще й не довше. Тепер можна починати готувати коржі. Для коржів горіхи відправляю в блендер і додаю десь грамів 50 муки від загальної кількості, щоб горіхи не збилися у нас в клубочки. В чашу комбайна або в миску додаю цукор, яйця, і додаю цю горіхову суміш. Починаю перемішувати, щоб цукор почав розчинятися. Як маса вже стала більш-менш однорідна, додаю залишок муки і перемішую. Я трошки муки залишила, аби на столі трошки це тісто підім'яти, і моєму комбайну не було дуже важко. Тому замішую таке м'якеньке тісто, яке потім ділю на 10 рівних частин. Катаю в такі клубочки і відправляю в холодильник десь на півгодини. Через півгодини починаю розкатувати на пергаменті або на тефлоновому коврику, як у мене. Накриваю зверху звичайним поліетиленовим пакетом. Так не буде нічого не приставати і прекрасно катається. Тут у мене 20 см в діаметрі я вирізаю коржі. Це зручно робити або кришкою, або так, як у мене формою. Далі знімаю пакет. І залишки просто прибираю. З залишків я зроблю іще один корж. У мене всього вийде їх 11. Печу коржі в духовій шафі при температурі 180 градусів десь 5 хвилин приблизно. Дивіться, щоб вони трошки-трошки почали золотитися. Для крему 200 грамів молока з цукром я ставлю на вогонь. Тим часом у 100 грамах молока додаю до них одне яйце або два жовтки, додаю крохмаль і додаю пакетик кави 3 в одному. Молоко закипіло, тонкою цівкою додаю до цієї маси. Вертаю в кастрюлю і постійно перемішуючи, уварюю до закипання і до стану такого густого заварного крему. Виходить ось така однорідна маса, якщо ви гарно все перемішували, якщо ні, то процідіть крізь сито. Вкриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холод до повного вистигання. Після того, як все вистигло, вершки з цукровою пудрою збиваємо у таку пишну масу. Невелику кількість вершків додаємо до заварного крему і перемішуємо. Вводимо вершки в крем, аби його облегшити і він став більш повітряний і добре об'єднувався з іншою частиною вершків. Додаємо цю масу до загальної кількості вершків і нам треба поєднати просто ці дві маси – заварний крем і вершки. Вийшов ось такий густий і дуже смачний крем з легкою кавовою ноткою. Зараз подивимось, яка у нас стала карамель. Вона у мене простояла в холодильнику цілу ніч. Ось така вона стала, горіхова і яскрава. Всі коржі дуже зручно викласти на стіл і розподілити рівномірно крем зразу. На дно я ставлю трошки крему, аби коржі не їздили потім по підложці. І потім просто по черзі викладаю коржі, на яких уже є частина крему. І невеликими такими кульками розкладаю карамельні шматочки.
і повторюю це до самого кінця. Ось такі карамельні шматочки я розкладаю. Потім треба поставити під гніт десь 1-2 кілограми на 1 годину. Після цього гніт можна прибрати і тортик треба убрати до холодильника бажано на ніч, а як мінімум на 4 години. Після цього зробимо шоколадну глазурь. Шоколад я розтопила в мікрохвильовці імпульсами по 15 секунд або можна зробити на паровій бані. Після цього додаю рослинну олію без запаху. Вона гарно з'єднується з шоколадом і додаю до неї горіхи, які теж подрібнені. Виливаю всю цю масу на тортик. Повторюсь, тортик у мене 20 см в діаметрі і цієї кількості повністю хватило, аби покрити цей торт. Те, що в мене стікало, тим я боковини трошки промазала. Ви бачите, рівномірно все вийшло. Цей тортик уже можна куштувати після того, як він ніч у вас простоє в холодильнику або 4 години. Він, правда, виходить дуже насичено горіховий і дуже-дуже смачний. Я впевнена, вам сподобається. З вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей. Па-па!